Отже, Woodsage and Sea Salt від Jo Malone. Він на топах продажів, і це не хайп, а прямий результат вдалої композиції. Після пробника одразу купила тридцятку, потім кілька відливанців, а зараз оця мінька 9 мл. Малишка, але тридцятки мені подобаються більше за інший розмір. Аромат мені нагадує Крим в оксамитовий сезон. Повітря сповнене чагарниками та дикими квітами, теплими стежками, що ведуть до моря. Трохи солодкуватий, зігрітий сонцем аромат. Шкода, що це колонь, як і більшість ароматів бренду. Аромат в топ-3 з 14-го року, а вони все ще не потурбувались про версію Intense. Маю наразі семпл з перших випусків. Він майже такий самий, але більш стійкий, менш солодкий і має виразніший нюанс морської солі. Саме в нього я колись закохалась. Кілька років тому був випуск, ніби там не лісні шалфи, а людяники з нього. В цьому році вони видали аромат в новому дизайні – лінійки The Beauty of the British Isles. Маю надію, що в новому дизайні вони знову змістили аромат у сторону солі.